в екран, чому нас, як Європейський Союз або інші, скажімо, провідні демократичні країни, Штати, нас ця ситуація турбує. Я почув з цього, що для Європейського Союзу є свобода преси одною із головних цінностей. Це не просто так фраза, це дійсно так є. Бо без вільної преси, незалежної преси, без роботи незалежних журналістів не може існувати демократична система. Це аксіома будь-якої демократичної країни. І Україна вже багато років підкреслює, що хоче рухатися в європейському напрямку. Ваш, я сьогодні також про це нагадав голові міської ради, меру Кернесу, що ваш сам президент Янукович багато разів підкреслював, що Україна вже обрала стратегічний вектор, це вектор європейської інтеграції. Ви маєте закон про принципи зовнішньої політики, там також є вектор європейської інтеграції. І ваші представники багато разів нам казали, також це підкреслював в публічних виступах, що у нас з вами є спільні європейські цінності, що ми разом поділяємо. І тому це нам дає якби також певне моральне право слідкувати за тим, як ці цінності впроваджуються в життя України. Також у нас є багато документів, де Україна сама на себе взяла певні зобов'язання, які Європейський Союз відслідкує, моніторує і оцінює. Ми щороку оприлюднюємо такий звіт, як Україна просувається на шляху європейської інтеграції, як вона виконує всі ці зобов'язання. І там, до речі, один із пунктів завжди є пов'язаний з пресою. В цьому звіті, наприклад, щороку повторюється справа Конгаса. Постійно Європейський Союз, наприклад, на цю справу звертає увагу. І тому я сюди приїхав, щоб подивитися, чи тут у вас, в Харкові, цей випадок або ця ситуація з трьома телеканалами не має системного характеру. Бо як це буде системний, скажімо, системне явище, коли ми обов'язково на це почнемо звертати увагу і будемо це питання порушувати також на офіційному рівні. Останнє, що я хочу сказати, що ми тут нікому не хочемо нікому нічого давати. Це я кажу знову, ще хочу раз підкреслити. Ми не втручаємося в внутрішні справи, але просимо нашого партнера, України, уряд України, щоб дотримувався всі зобов'язання, які перед нами на себе взяли. Але головне, не можна сподіватися, що Європейський Союз або інша країна вирішить це питання за вас, за українське суспільство, за українських журналістів, за українську владу. І тому ми постійно підкреслюємо, що це таке домашнє завдання виконувати ці зобов'язання. А Європейський Союз тут завжди буде готовий допомогти порадою, фінансуванням певних проєктів. І, наприклад, ми маємо також проєкт спільний з Радою Європи, який допомагає впроваджувати сучасні стандарти журналістської роботи. Це все, як ми робимо для того, щоб допомогти вам, Україні, створити дійсно сучасне європейське суспільство. І на цьому я закінчу. Оцінку, звичайно, я вам не буду згоду давати, бо я пишу свій звіт для представництва інших колег, інших посолств. І побачимо, я ще є в етапі збирання інформації. І дійсно, я хочу вас всіх запевнити, що наш звіт буде, звичайно, об'єктивним. Дивіде, трохи згодом, а певні, що в мене до вас виникли запитання. Ми і організатори цієї зустрічі, і ми на зустрічі в міській раді, у міській комкомі запрошували на це збирання представників влади. Якщо вони є в залі, ми завжди послухаємо їх. Не помістились.